23 листопада в приміщенні Славутської міської ради відбулось чергове засідання Асоціації територіальних громад 30-кілометрової зони Хмельницької атомної електростанції, на якому представники добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Нетішина, Славути, Острога та Ізяслава мали скласти алгоритм дій стосовно організації і проведення громадських слухань щодо продовження експлуатації першого енергоблока та добудови третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Приводом для початку цієї роботи стали листи ДП НАЕК «Енергоатом», які отримали громади нещодавно. Голова асоціації 30-кілометрової зони Хмельницької атомної електростанції, міський голова Славути Василь Сидор, розпочинаючи засідання, насамперед розповів, як ідуть справи із судовим позовом асоціації до Кабінету міністрів України щодо відшкодування коштів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, яка тягнеться з 2015 року. А також голова висловив своє обурення з приводу того, що на сьогодні у юридичному питанні, маючи підтримку Асоціації міст України, Міністерства регіонального розвитку ДП НАЕК «Енергоатом», Славута не має підтримки колег з інших територіальних громад, які так само з 2014 року не отримують обіцяного фінансування. У 16-му році ми подали перший позов до суду. Нас цього не задовільнили. В 16-му році, в січні місяці, ми подали другий позов. На сьогоднішній день розглядається, вже 2 роки розглядається справа. Ну, цікаво, звісно, судочинство у нас розглядає рік один суд, потім, оказується, через неділю в нього закінчується термін вже повноважень. Ми зверталися до всіх, щоб нас в цьому плані підтримали. Ну, не знаю чому, але, на превеликий жаль, такої підтримки не було. Я би просив все ж таки дати доручення своїм там юристам і підтримати нас в суді. Тому це буде правильно. Нас підтримує Асоціація міст України, але я думаю, що ніхто так не зацікавлений, як ми в тому плані, щоб доказати ще раз юридично через суд, що уряд і Верховна Рада порушує чинне законодавство. Цілковиту підтримку голові Асоціації 30-кілометрової зони ХАЕС, деталізуючи питання фінансування, компенсації зони ризику, висловив присутній на засіданні депутат Хмельницької обласної ради Іван Гладуняк, який розповів про всі порушення закону використання ядерної енергії та радіаційної безпеки. При тому, що у 2011 році громада підтримала проведення громадських слухань щодо будівництва третього і четвертого енергоблоків, звісно, за умови врахування зауважень та пропозицій, які, на жаль, не були дотримані, і сьогодні маємо 110 мільйонів некомпенсованих коштів. У нас, Василь Володимирович, є досвід від того, як появилися взагалі це зміни до повністю сам закон, який сьогодні дає нам можливість, тому що багато історії, можливо, не знають, що такого не було закону, і такої вимоги не було, зона ризику, взагалі поняття зона ризику, компенсація, зона ризику не існувала. Просто в зв'язку з тим, що ми тоді зайняли принципову позицію з Василем Богдановичем, добилися, самі приймали участь у розробці проєкту постанови Кабінету міністрів, добилися для практично для всіх атомних станцій. За ці роки, 14-17 роки, навіть енергоатом перерахував відповідно до закону 1,3 мільярда гривень як відповідно вимагають, 1% від випущення електроенергії, відпущення електроенергії. Друге, з бюджету постанови Кабінету міністрів 14-17 року всього-навсього виділено 362 мільйони. Без чогось там, без 20 мільйонів, 1 мільярд, він фактично перераховано незаконно в бюджет. Вибудувати єдину консолідовану стратегію подальших дій, спрямованих на захист законних інтересів громадян – це те, за що на засіданні висловились всі присутні. Адже населенню, яке проживає в зоні спостереження, державою гарантується право на соціально-економічну компенсацію ризиків, пов'язаних із використанням ядерної енергії. Люди наші, і теж мають певну пільгу, раса зона ризику, і тим більше. Ми сьогодні розуміємо, що таке третього, четвертого енергоблоку. І це ті фундаменти, які стоять сьогодні вже десятиліттями. Так, сьогодні там якісь відновлені роботи проводилися, багато робіт зроблено, консервувалося воно. Але ж ризики якісь є. Коли от зараз нам йти до людей, про щось говорити з ним, про добудову третього, четвертого енергоблоку, то я вважаю, ми звернулися до пана Шмита, щоб провели таку робочу зустріч. Представники ДП «Енергоатом»
представники атомної електростанції, віце-прем'єр-міністр, щоб ну, людям роз'яснили, як воно що буде. Люди хочуть, щоб щось робилося, але ж хочуть мати і певні гарантії. І гарантії, які виконувалися ми. І ми маємо людей переконувати. Громадські слухання мають бути просто зібрали сіли і люди мають бути підготовлені. А підготовлені, відповідно, конкретні мають виставити. Не маємо виставляти мови, ми маємо чітко бути партнерами. Кожна людина, кожна оселя повинна мати з цього вигоду. Ця вигода повинна пронищувати її, здешевлення її електроенергії, що вона живе в цьому районі, яке з теплоопалення, тобто з електроопалення, що дешевше, ніж іншим регіоном, і вона, вам скажу, підтримає це все. На засіданні було розглянуто багато робочих питань, а також висловлено пропозиції. Основні стосувались включення збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, до доходів спеціального фонду Державного бюджету України та спрямувати їх на субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам. Не менше 10% передбачених коштів на будівництво 3-го і 4-го енергоблоків ХАЕС спрямувати на розвиток інфраструктури територіальної громад, які знаходяться в зоні спостереження. Розробити програму державної підтримки залучення інвестицій в зону спостереження. Вимагати від НАЕК «Енергоатом» заключення прямих договорів з кожною територіальною громадою. Всі ці і багато інших пропозицій увійшли до проекту звернення Асоціації територіальних громад 30-кілометрової зони ХАЕС, який буде передано для доопрацювання всім членам асоціації. Після остаточного затвердження даний документ разом із зверненням, яке підготували депутати Хмельницької обласної ради, що також було озвучено на засіданні, буде передано вищому керівництву держави. Дане засідання – це лише початок великої копіткої праці, підсумував голова асоціації Василь Сидор. Адже від активних і принципових дій влади на місцях залежить подальший розвиток регіону та соціальний захист кожного його жителя.